26 травня у Харківському національному університеті імені Каразіна пройдуть вибори на посаду ректора. Наразі виконуючий обов'язки ректора університету Віль Бакіров опублікував звернення на офіційному сайті вишу і розповів про ситуацію навколо майбутніх виборів. За словами вченого, університет забезпечив легітимність виборчого процесу, а всі учасники процесу отримали можливість ознайомитися із програмами кандидатів, а також взяти участь в їх обговоренні. Нагадаємо, що у виборах братимуть участь 4 кандидата. 3 з них – представники фізико-технічних наук – це Руслан Вовк, Ігор Гірка та Сергій Шульга. За право стати ректором університету боротиметься і одна жінка – професорка, декан юридичного факультету Тетяна Кагановська.